Доброго дня, на часі новини. У студії працює ведуча Ірина Аріон. Відсьогодні у Хмельницькому діють нові тарифи на воду. В середньому ціна за один кубічний метр для водопостачання зросла на 13%, для водовідведення – на 17%. Про це повідомив заступник директора з економічних питань міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Олексій Лункін. Зараз будуть складати централізоване водопостачання закуп 7,99 з ПДВ, централізоване водовідведення закуп 7,67 з ПДВ, централізоване холодне водопостачання з використанням внутрішньобудинкових систем 8,42 і централізоване водовідведення з використанням внутрішньобудинкових систем 8,08. Олексій Лункін розповідає, ціна на воду збільшилася унаслідок підвищення вартості обслуговування діяльності міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал». Причини – це збільшення вартості електроенергії. Кожен квартал збільшується вартість електроенергії. Зміни з 1 січня 2018 року в податковому кодексі, що призвело до збільшення плати, рентної плати податків. Також зміна прожиткового мінімуму і збільшення вартості паливомастильних матеріалів, збільшення вартості дезінфіканта, який застосовується при знезараженні питної води. На Хмельницькому литовищі розчистили від чагарників місце під будівництво стоянки для вантажного транспорту. Також ремонтують контрольно-пропускний пункт і аеродром. Цьогоріч з обласного бюджету за програмою відновлення та розвитку аеропорту було виділено 3 мільйони гривень. Понад 1 гектар площі аеропорту віддадуть під будівництво стоянки на 70 місць для вантажівок. Коли вона запрацює, це дасть можливість заощадити кошти на виплати зарплати колективу. Доки роботу литовища не буде повністю відновлено, розповідає директор Хмельницького аеропорту Валерій Сорока. Ми зробили розчистку території. Зараз ми плануємо зробити її проектно-кошторисну документацію, щоб вона відповідала європейським стандартам і вона була цікава для відвідування, для відстою тут далекобійників. Також сьогодні ми в середині провели ремонт нашого приміщення, де має бути кімнати для відпочинку водіїв, тому сьогодні ми плануємо на цю інфраструктуру. В середньому ми плануємо від цього проєкту отримувати по нинішніх підрахунках, тому що час носить свої корективи, ми приблизно плануємо отримувати 1 100 000 гривень. Для підготовки до сертифікації підприємства нам необхідно сьогодні мати штат кваліфікованих фахівців 35-42 чоловіки. Сьогодні розмір заробітної плати нашими економістами було прораховано, в середньому треба в рік біля 5 мільйонів гривень. Про те, як відновлюють аеропорт, розкажемо у наступному випуску новин о 19-й годині. Від сьогодні і до 1 травня водії зобов'язані їздити з увімкненими фарами в день. Така норма допоможе зменшити ризики виникнення дорожньо-транспортних пригод, каже поліцейський роти номер 3 батальйону патрульної поліції області Євген Нікитенко. За невиконання вимоги передбачено письмове попередження. Дотримання правил дорожнього руху контролюватимуть патрульні області. З 1 жовтня по 1 травня водії зобов'язані керувати транспортними засобами за межами населених пунктів з включенням ближнім світлом фар, а також денно-виходовими вогнями. Дана норма покликана підвищити безпеку дорожнього руху на затемнених ділянках дороги, як у темний, так і у світлий час доби. Даний пункт правил дорожнього руху є обов'язковим для виконання, є підставою для зупинки транспортного засобу, перевірки документів, а також винесення письмового попередження. Це передбачено статтею 125 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Актори Хмельницького обласного академічного театру «Ляльок» беруть участь у всеукраїнському фестивалі лялькових вистав. Розпочався він сьогодні у Запоріжжі. Це п'ятий за рахунком фест. Цьогоріч, каже виконувач обов'язків директора Запорізького обласного театру «Ляльок» Анатолій Колб, розширилася жанрова спрямованість та географія учасників фестивалю. Подробиці – далі у сюжеті. Відкрили цьогорічний фестиваль «Лялькова веселка» виставою «Кресало» Запорізького обласного театру «Ляльок». Щодня на сцені обласного театру «Ляльок» демонструватимуть по 3 вистави.
Це і Житомира, і Хмельницького, і Черкас, і Вінниця. Тобто майже всі куточки нашої країни приїхали для лікарів, які професійно будуть сьогодні виступати на нашій сцені. Кожен раз ми готуємося для того, щоб не тільки фестиваль був театральний, але ми хочемо, щоб наші гості побували в місті. Місто має велике значення, це побувати на Дніпрогесі, в музеях наших. У нас екскурсійний, тобто обсяг дуже буде насичений, і люди будуть мати задоволення виступати і знайомитися з містом. Наш театр «Лялюк» презентує сьогодні виставу, яка називається «Огнєва». Ми її не перекладали. От, російською мовою вона йде, але то є класика, то Ганс Христіан Андерсен. А класика, ви ж розумієте, то жива вічно. Вперше у Запоріжжі Хмельницький обласний академічний театр «Ляльок» презентуватимуть виставу «Снігова королева». Це вистава тіньова, без звуку, все побудовано на музиці. Я думаю, що наші хмельничани оцінили цю виставу і було б цікаво показати їх глядачам. Ми привезли дебютну роботу нашої нової режисерки Руслани Новікової. Називається вистава «Як лисичка». Як лисичка пташкою була. Ну, вистава про те, що всі в цьому житті займаються своєю справою, і це тоді буде, тільки в цьому разі буде порядок і гарний настрій у всіх. Хотіла щось спробувати, щось таке цікаве, тим паче, що в неї свіжий погляд на сучасну драматургію. Ми привезли виставу, яку, в принципі, ще нікуди не возили, ні на який фестиваль, але дуже цікава робота режисера Бриження Сергія, який є на цьому фестивалю. Це за творами Шевченка «Думи мої думи». От, грають наші найкращі актори тут задіяні, заслужені наші артисти. І формат фестивалю, він, я вже повторюся, скажу, що для сімейного перегляду, але він не такий, не затягнутий, він не довгий, цікавий тим, що ми цю виставу робили на пісочній анімації задіяна. Цікаві актори, цікава музика. Триватиме фестиваль «Лялькова веселка» до 5 жовтня. 95 спортсменів Хмельницької та Тернопільської областей змагалися на відкритому чемпіонаті Хмельницького з веслування на байдарках і каное. Юнаки та дівчата 4 вікових груп долали дистанції від 200 до 300 тисяч метрів. На старт виїжджали лише човни-одиночки, байдарки і каное. Голова Всеукраїнської федерації каное в Хмельницькій області Віктор Флерчук каже, цей чемпіонат завершував змагальний сезон, який у веслувальників розпочинається в квітні. Взяли участь у тих змаганнях всі наші ДЮСШ, де культивується веслування на байдарках і каное. Це ДЮСШ номер 2, ДЮСШ номер 3 «Спартак», ДЮСШ «Дон». Також приїхали спортсмени з Волочиська, Старої Ушиці. Досить непогані були змагання. Завжди в кінці сезону у нас проходять змагання в одиночках, тому що більш вони масові стають, коли діти змагаються всі в одиночках. Кожен може перевірити свої сили в кінці сезону. Сезон пройшов непогано для нашої Хмельницької області. Як завжди, лідером на Хмельниччині на сьогодні з веслування це є Інна Грищун. Непогано також виступив і наш каноїст Козлов Богдан. Серед юніорів я би відзначив Музичука Олександра. Ну і в цілому по всьому сезону, якщо сказати, то десь 12 чоловік юнаків і вибороли срібні, золоті, бронзові нагороди на чемпіонатах України. Нагадаю, змагальний сезон у веслувальників розпочинається в квітні та закінчується в жовтні. За цей період, за словами Віктора Флерчука, спортсмени беруть участь приблизно в 15 змаганнях національного значення. І на цьому ми завершуємо випуск. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині.